письменницями Дарою Корніх і Талею Владмировою відбулася у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького 8 жовтня, ініціатором якої стала організація «Книжковий маестро». Письменниці презентували спільну книгу «Крила кольору хмар». Модератор зустрічі, викладач кафедри української літератури та компаративістики Юлія Волинець розпочала дійство знайомством університетської аудиторії з авторками. Хтось знає, що Дара Корній написала 8 книг, із них 2 книги у співавторстві. Вона є лауреаткою премії «Коронація слова». Так? Дехто з вас знає, що її тексти містичні, незвичайні, глибоко душевні. Дара Корній розповіла про те, як народжується ідея майбутньої книги. Творчі люди, вони такі, так, таке буває, що ти пишеш, потім раптом на голову падає нова ідея, ти собі думаєш, я це потім допишу, нехай відрежеться, берешся за новий текст. І от так, знаєте, і воно так затягує тебе. Організатори зустрічі влаштували письменницям своєрідне випробування, іспит на знання їхніх книг. Завданням автора було відгадати уривок із власного роману. І так не хвалював Василь. Ірина робить пару кроків назад і торгує. Картина одразу затягує. Кожна краплина дощу мов справжня. Окрім імпровізованого іспиту, протягом усієї зустрічі студенти ставили свої запитання письменницям. Нагородами за найкращі з них стали книги авторок. Сьогодні вперше познайомилася з творчістю цих двох письменниць, купила книжку, дуже хочу прочитати. Цікаві люди, патріотки. Наостанок Дара Корній поділилася враженнями від зустрічі з черкаськими студентами. Несподівано для себе я відкриваю Черкаси з іншого боку. Знаєте, коли кажуть тобі, що їхати на схід, це абсолютно російськомовне середовище. Але, на щастя для мене, я не зустрілася поки що з російськомовним середовищем, тому що прекрасні студенти, чудові молоді люди і розумію, що за ними майбутнє, насправді, України. Андрій Віков, Віталіна Безверха спеціально для студентського телебачення ЧНУ.